Bună ziua! Здравствуйте! Добрий день, заходьте. Я запрошую вас на екскурсію до нашої тюльпанової ферми, де ми вирощуємо майже 70 видів тюльпанів. Ми крещемо маєчкову шепті заждефелюр ділалеля. Уже другий рік ми займаємося цим у будівлі на другому поверсі. Вирощуємо тут квіти, відколи в країні почалася повномасштабна війна. Подати до шпатрусенчу потрезбою ще нос 24 лютого 2022 року почалася повномасштабна війна. Ніхто цього не очікував. Багато людей виїхало з країни. Мені дзвонили і просто відмовлялись від замовлень, адже тоді всі були налякані. Той рік був невдалим. Половина квітів залишилася тут. Ми не опустили руки, поговорили з чоловіком. Він мене підтримав у тому, що не треба припиняти роботу. Ми працюємо всією родиною. Допомагаю мамі у вихідні, пакую квіти. Трохи пораюсь по господарству. Мені подобається збирати та пакувати тюльпани. Вони чудові. Моя мама дуже любить квіти, і ми всі разом працюємо тут. Ідея вирощування тюльпанів виникла у моєї дружини Тетяни. Вона запропонувала їх посадити. Я підтримав її та допоміг із технікою, необхідною для контролю температури і вологості. Все обладнання ми виготовили разом із сином Георгієм. Родом я з Миколаївської області, жила неподалік Одеси. Я українка, справжня українка. Багато років тому чоловік привіз мене сюди. Живу тут уже майже 25 років. Розмовляю з суржиком українською та румунською, але вдома мене розуміють. Одному вести господарство не під силу. Нам важко. Не завжди просто, але щоб не відбувалось у сім'ї, ми все одно тримаємося разом. Іноді ми навіть сперечаємося, маємо різні погляди, але якщо ми підтримуємо один одного, у підсумку все вдається. Все це призводить до хороших результатів. У нас є 71 вид тюльпанів різних кольорів – від білого до чорного. Цього року квітів чорного кольору ми замовили менше, хотіли випробувати цей новий сорт. Є рожеві бутони різних відтінків із білими вкрапленнями, із червоними. Avem rodul sanitari multicolori. Ці мені подобаються найбільше. Вони пахнуть приємніше. Коли я дивлюся на ці, вони здаються мені особливо чудовими. І ті, що он там, припали до душі. І ці теж. Усі по-своєму гарні, тому мені подобаються різні. Коли я почала вирощувати перший ящик тюльпанів, не було достатньо світла й води. Я наробила дуже багато помилок. Уже наступного року посадила 8 тисяч цибулин. Квіти виросли дуже красиві. Я їх продала, ще й усім не вистачило. Минулого року ми посадили 100 тисяч. Вони усі зійшли. Зараз у нас тут 220 тисяч штук. Ми отримуємо цибулини у вересні. У грудні їх охолоджуємо до 9 градусів. Висаджуємо, поливаємо, три рази міняємо воду, додаємо розчин. 25 січня підіймаємо температуру і через 30 днів у нас з'являються перші квіти. Ось так ми збираємо тюльпани. Складаємо сюди, ріжемо цибулину, пакуємо по 25 тюльпанів. Кладемо в холодильну камеру. Люди, які продають квіти в магазинах, купують їх у нас і створюють чудові букети. Багато справ робить мій чоловік. Я дуже вдячна йому за це. Він виготовив усі необхідні аксесуари для кондиціонера та опалення. Без його допомоги я б не змогла працювати. І ось ми йдемо на нарізку цибулин і складаємо їх у пакети. На тайтурі чепіші, а ще замін покурь. Головний механізм, який утримує всю систему, контролює вологість, слідкує за температурою, називається рекуператор. Я його сконструював самостійно, бо за фахом електрик. Ця машина не охолоджує повітря, що надходить зовні. Свіже повітря нагрівається та осушується тут, щоб уникнути вологості. Регулятор контролює вологість і температуру.
Люди, які привозять нам цибулини з Нідерландів, були шоковані тим, що квіти у нас ростуть на другому поверсі. Голландці казали, що ніколи не бачили, щоб у будинку вирощували квіти. Тільки в оранжереї. Ми показали їм, що це можливо. У Нідерландах тюльпани у великих кількостях вирощують на полях, як у нас вирощують пшеницю. Ми купуємо у них цибулини та висаджуємо їх у теплицях. Тюльпани можуть зберігатися орієнтовно 20 днів при температурі від 2 до 4-5 градусів. Зараз температура прохолодніша, тому що більше ящиків. Ми їх складаємо у ящики. Дивіться, ось так вони тут зберігаються. Вони всі гарні. У цій кімнаті приблизно 80 тисяч тюльпанів. У нас уже є план на наступний рік. Оскільки маємо замовлення, ми хочемо виростити мільйон тюльпанів. Я думаю, що разом із моєю родиною, з моїм чоловіком ми це зробимо. Маємо дуже чітку мету. Квіти приносять радість. Ми сподіваємося, що війна закінчиться. Жінки мають отримувати радість від чоловіків, особливо зараз.